Британія спростить імміграційні закони, аби привабити до країни більше науковців, повідомив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Очільник уряду вже дав вказівки розробити спрощений порядок для в'їзду до Британії найрозумніших і найкращих. Прискорений шлях отримання віз створять для дослідників високого рівня, зокрема із природничих наук, інженерних і технічних спеціальностей, для переможців математичних конкурсів і людей, які здобули міжнародні гранти. Очікується, що спрощений порядок розроблять і запустять до кінця року. Аби Великобританія і надалі лідирувала у царині науки, ми маємо не лише підтримувати таланти, які у нас уже є, а й зробити нашу імміграційну систему привабливою для найкращих мізків з усього світу.